Фейсбук спільнота і не тільки рясніє дописами, що нарешті дочекалися, в Україні заборонили російську церкву. По ідеї, так, тому що в першому читанні нарешті народні депутати спромоглися проголосувати за законопроект, який обмежує діяльність керованих Росією релігійних організацій. Але з цим законопроектом не все так гаразд. Чому? Будемо з'ясовувати далі. А зараз давайте трішки пригадаємо історію Російської православної церкви в Україні, а саме чому її варто заборонити. Та що ж ви військового б'єте, Боже? Скільки людей має вмерти, щоб ви розповіли патріархату? Поліцію закликаємо. Та що ж ви? Це відео з Хмельницького, де священнослужителі Російської православної церкви в рясах б'ють українського захисника, ще й з церкви облетіло всю країну. І тут нас шокувало все. Місце, хто винуватець злочину і хто жертва. Очевидно, що в українців тоді виникла лють. Що цьому передувало? Служба безпеки України тоді, пригадуєте, минулого року масово проводила обшуки в церквах Російської православної церкви або УПЦ Української православної церкви Московського патріархату. Там вони знаходили дуже багато всього цікавого, починаючи із агітаційних матеріалів, закінчуючи громадянством священнослужителів, які мали приналежність до російської держави. Проте, мабуть, найрезонансніший обшук відбувся тоді не в Києво-Печерській лаві чи в Почаївській, а в Чернівцях. У їхній єпархії представителя Української православної церкви, що дорівнює Російській православній церкві, митрополита Онуфрія. Тоді навіть СБУ були трошки шоковані. Цитую. Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи на території Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП. В результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також викрито листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священників УПЦ заперечувати збройну агресію РФ, розповідати про нібито утиски Московської церкви тощо. Але що здивувало найбільше українців під час цього обшуку? Ось ці фотографії. Мінська ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбі розмістила знімки частково оголеного секретаря єпархії архімандрита Никити та 17-літнього хлопця, який нібито, знову ж таки, за словами джерел у службі, раннім ранком перебували в одному приміщенні з архімандритом. Обшуки в церквах Московського патріархату були різними, там знаходили багато всього цікавого. І ми пригадуємо різні історії, коли священнослужителі цієї церкви ставали коригувальниками. Тож не дивно, що соціологічні опитування показують те, що українці готові і хочуть заборони російської церкви. Дві третини українців або 66% вважають, що діяльність Української православної церкви, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом, не необхідно заборонити. Такими є результати опитування, які з 26 травня до 5 червня 2003-го провів Київський міжнародний інститут соціології. Під час проведення опитування соціологи методом телефонного інтерв'ю звернулися до 1029 респондентів з усіх регіонів України, окрім тимчасово окупованого Криму. Варто підсумувати, що з початку війни СБУ викрили понад 68 клірків УПЦ МП, які працювали на Росію та продавали зброю. І далі, що з'ясувала Служба безпеки України? Серед викритих злочинців 20 фактів державної зради, колабораціонізму та пособництва країні-агресору. Правоохоронці розслідують 18 проваджень щодо публічної агітації до релігійної ненависті, а також продажу вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. 26 фігурантам, представникам УПЦ МП, повідомлення про підозру, а ще 19 зловмисників уже отримали вирок суду. Двох засуджених кліриків-колаборантів вдалося обміняти на українських воїнів, які перебували в полоні у росіян.
заборонили в'їзд в Україну понад 170 клірикам РПЦ. І от свіжа новина від СБУ. Якщо ви думаєте, що на цьому діяльність російської церкви в Україні зупинилася, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що в Санкт-Петербурзі на базі собору готують релігійне ПВК, яке буде воювати проти України, а саме ПВК «Андріївський хрест». Як вам така новина? Відбирають серед чоловіків, які мають військовий досвід і які готові їхати захищати так звані християнські цінності, хоча й не розуміють, які християнські цінності вони захищають, якщо вони самі руйнують всі норми моралі, але це вже зовсім інша історія. В Росії на території церкви готують ще одне ПВК, приватну військову компанію, яка буде воювати проти нас з вами в Україні. Тож не дивно, що в Україні після повномасштабного вторгнення не то, що активно говорили про заборону РПЦ, але й вимагали. І цікаво, що цей законопроект, який мав би заборонити діяльність УПЦ МП до рівня РПЦ в Україні, тягнувся дуже довго. У Верховній Раді було зареєстровано кілька законопроєктів. Врешті-решт зупинилися на тому, який прийшов з Кабміну. Але навіть тоді голова Верховної Ради, спікер Стефанчук, вийшов і сказав, що навряд чи його проголосують у першому читанні, бо немає голосів. І на це вже болісно і дуже гостро відреагував військовослужбовець, націоналіст Євген Карась у своєму телеграм-каналі. Він запостив фотографію, біографію, навіть точніше, так, колишнього паламаря Києво-Печерської лаври, який загинув у 2014 році. А за яких обставин? А те, що він героїчно боровся за так зване ДНР, а саме був командиром народного ополчення Слов'янська. І тут я цитую пана Карася. Особисто наб'ю мало кожному з депутатів в Раді, хто не проголосує за заборону РПЦ ФСБ. На всіх мене, звісно, не вистачить, але приклад подам. Країна далі підтримає. Спікер Верховної Ради сказав, що РПЦ ФСБ не заборонять, бо поки недостатньо голосів. Хто не голосує? Дайте список, прізвища. Ви що там? Хто не голосує? Солдатам все одно, в тюрмі не гірше, ніж в окопі. Дайте прізвища. І невідомо, чи то реакція військовослужбовців, тому що пан Карась не єдиний, хто різко висловився про цю ситуацію, чи то реакція суспільства, але в Верховній Раді таки знайшлися голоси. І у першому читанні 267 нардепів проголосували за заборону РПЦ в Україні. Але є ті, які і не голосували. Рух «Чесно» акцентує, що 72 народних депутати випарилися і не підтримали урядовий законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних із країною-агресором у першому читанні. Водночас ці нардепи голосували за розгляд інших питань порядку денного на засіданні парламенту у четвер 19 жовтня, або ж не голосували. Картка в слоті, але жодної дії не відбувалося. І тут зараз ви на екрані бачите імена цих народних депутатів, які не проголосували за цей важливий законопроект для країни. І у нас з вами, з виборців, має постати питання, а чому не голосували? Чому утрималися? Що не так? Саме, думаю, з вами зробимо на наступних виборах. Головне про це не забути і спитати, коли буде відбуватися агітація, або коли ви будете ставити галочку за того чи іншого депутата, або за ту чи іншу політичну силу. Але навіть і цей законопроект, який проголосували у Верховній Раді, не ідеальний. І до нього є дуже багато питань. Чому? Давайте послухаємо пояснення. Я записала коротку розмову із Тарас Шамайда, український громадський діяч, експерт у мовному питанні в Україні, співкоординатор руху «Простір свободи». Він чітко по пунктах пояснює, що не так із прийнятим законопроєктом. Те, що цей законопроєкт забороняє діяльність УПЦ чи РПЦ, це дуже голосно сказано. Ну, тому що, по-перше, він ухвалений в першому читанні, зрозуміло. Тобто, між першим і другим читанням може відбутися дуже багато змін, може пройти дуже багато часу, іноді роки. А по-друге, сам зміст законопроекту, якраз не йдеться в ньому про те, що російська церква забороняється саме цим законом. Він лише створює процедуру, за якою теоретично російську церкву, або окремі, точніше, її підрозділи, можна
заборонити через суд. От саме про це цей закон. Взагалі, в парламенті зареєстрована ціла низка законопроєктів, які стосуються протидії російській церкві. Тому що російська церква є, по суті, не релігійною організацією, а під маркою релігійної організації, це, по суті, вона створювалася в 1943 році за наказом особистим Сталіна, радянського диктатора. І вона завжди була і в радянські часи, по суті, підрозділом радянської системи. Тобто священнослужителі, ієрархи цієї церкви, вони були, по суті, співробітниками або агентурою КГБ. Вони всі призначалися зі згоди комуністичної кагебістської верхівки. Ну, так, як ми бачимо і сьогодні, до сьогодні, скажімо, в Росії, ну, зрозуміло, що той же Гондяєв, патріарх так званий Кирил, він є частиною цієї кагебістської кремлівської машини. І оця філія російської церкви в Україні, яка називається УПЦ, вона так себе подає як УПЦ, хоча закон, ухвалений ще 5 років тому, забороняє використовувати ім'я українська для релігійних організацій, які мають центр в Москві. Так от, ця церква, вона по суті є значною мірою продовжувачкою і уламкою цієї російсько-кагебістської сталінської церкви. І ще з часів радянських, коли ці церкви почали передавати ще з часів СРСР Лавру, там, і Київську та інші храми, до, по суті, часів Кучми, часів Януковича, коли вже в незалежній Україні ця церква отримувала спеціальні привілеї, спеціальне становище за бюджетний рахунок, за рахунок земельних ресурсів українських і так далі. Тому, звичайно, очевидно, що сьогодні, коли відбувається російська агресія, ця церква значною мірою виконує роль п'ятої колони і інструмента цієї російської агресії з одного боку. А з іншого, ми розуміємо, що дуже багато її прихожан – це звичайні люди, звичайні українці, які потрапили під вплив певної цієї церкви. Тому, звичайно, необхідно законодавчо вирішити цю проблему. І вже 11 місяців тому, наприклад, зареєстрований законопроект 8221, це 35 народних депутатів з різних фракцій, на чолі з Миколою Княжицьким, вони зареєстрували цей проєкт і його підтримав гуманітарний комітет профільний. І цей проєкт, він якраз дійсно би, по суті, заборонив законодавчо церкви, які мають центри в Росії. Тобто прямо законом, так, на підставі захисту національної безпеки, закон цей передбачає, законопроєкт точніше, розрив всіх договорів оренди з цими церквами, по суті, поставлення їх поза законом. Всіх структур російської церкви, так? І УПЦ, як і філії, звичайно. Тому, і по суті, він сприяв би об'єднанню православних українців в єдиній помісній православній церкві, так, православній церкві України, яка діє на підставі Томоса. Тому що принцип помісності означає, що в одній державі є одна православна церква, а не якісь паралельні московські структури. Натомість, цей закон, на жаль, хоча він підтриманий комітетом, цей законопроєкт не включається тривалий час на розгляд пленарних засідань, не виносився і не виноситься. Натомість є так званий урядовий законопроєкт, який внесений Кабінетом міністрів. І от, власне, він також, до речі, давно внесений, в січні місяці ще, так? І навіть цей урядовий законопроєкт, який розроблений за дорученням президента і РНБО, навіть його більшість парламентська, по суті, от скільки вже виходить, 9 місяців не виносила на розгляд. І вчора нарешті він отримав підтримку в першому читанні, але в чому його відмінність? По суті, це не є окремий закон, це внесення змін до закону про свободу совісті релігійні організації, яка передбачає, що в Україні забороняється діяльність релігійних організацій, які, центри яких знаходяться поза межами України в державі агресії, тобто знаходяться на території Росії. Але не автоматично, не на підставі закону, а потрібно кілька кроків пройти. Перший крок – це так звана релігієзнавча експертиза. Тобто Державна служба етнополітики, вона отримує за цим законом можливість робити релігієзнавчу експертизу документів будь-якої організації церковної, релігійної організації.
І потім на підставі цієї релігієзнавчої експертизи, якщо експертиза визнає, що церква, ця організація релігійна має центр керівний за межами України, має його в Росії, відповідно, держава подає до суду. І, відповідно, суд уже розглядає, де, очевидно, звичайно, що держава буде доводити щось одне, церква буде і адвокати щось інше доводити, потім, якщо рішення якесь, якісь зі сторін не сподобається, може бути апеляція. І це може, насправді, тягнутися роками. Навіть, якщо закон буде в такому вигляді ухвалений в другому читанні і підписаний президентом, що важливо, тому що у нас у президента нинішнього є така мода деякі закони просто тупо не підписувати по багато місяців, супереч Конституції. Таких законів вже лежить на банку і понад 30 на цей момент. Так от, якщо навіть цей закон буде в такому вигляді ухвалений і підписаний, то що це означає? По-перше, кожна громада Російської Православної Церкви, кожна єпархія, кожна митрополія, тобто кожна структура – це окрема одиниця. Тобто не існує такої цілісної структури, як Російська Церква в Україні, так? Тому що кожна громада діє окремо. Можна заборонити, наприклад, якусь одну громаду, а інші, а їх там понад 10 тисяч, вони будуть діяти. Можна заборонити одну єпархію, інші будуть діяти. Можна заборонити керівний центр, як церкву УПЦ, так, але всі громади будуть діяти. Користуватися храмами державними, комунальними, так, і так далі. Тому, по суті, мало того, що цих громад є тисячі, цих структур, так і ще по кожній треба, по суті, скласти релігієзнавчу експертизу і по кожній виграти суд. От в чому є проблема цього законопроєкту? Тому очевидно, що голосування за основу – це крок вперед, це краще, ніж нічого. І краще, навіть після таких довгих зволікань, краще, що зробили це хоч зараз, ніж нікого б не зробили. Але очевидно, що було би дуже бажано до другого читання посилити цей законопроєкт і внести в нього норми інших законопроєктів. І насамперед законопроєкту 8221 депутатського, про який я казав, про те, щоб все-таки більш чіткі і більш дієві були норми, які припинили б діяльність цих структур без того, щоб бігати руками за ними по судах. Пане Тарасе, немає що додати. Дякую за аналіз, за те, що пояснили, тому що насправді вже було таке, в соціальних мережах дуже тішилися про тому, що нарешті російські церкви в Україні поставили хрест. Але виглядає так, що московське кадило і далі буде затьмарювати ще роками мізки українцям. Ну, тут, звичайно, важливо, щоб люди читали далі заголовків так і розуміли зміст того, що відбувається. Тому що перше читання – це далеко не є ухвалення закону, це лише етап розгляду законопроєкту. І є дуже багато законів в Україні, точніше не законів, а законопроєктів, які проголосовані в першому читанні і ніколи не стали законами. Тому що або вони не набрали голосів в другому читанні, або вони просто ніколи не були винесені на друге читання. Тому взагалі це якби важливий момент, але момент процедурний. Так? Закон стає законом, коли він ухвалений уже в цілому, і потім він підписаний президентом і опублікований. Лише після опублікування закони набувають чинності. Тому до цього ще дуже далеко. І, звичайно, дуже важливо не гасло, під якими приймаються закони, а їхній конкретний зміст. Це дуже важливо. І від всіх свідомих українців, від медіа, від громадських активістів залежить значною мірою те, яким буде фінальний текст цього закону і наскільки швидко він буде ухвалений. Таке залишається надіятися, що до другого читання цей законопроект допрацюють. Він стане більш адекватним, більш чіткішим, де не будуть розмазані норми і процедура не буде тягнутися роками. Тому що московське кадило і далі продовжує затьмарювати розум українця. Але читаючи в соціальних мережах, я наткнулася на той факт, що прихильники РПЦ в Україні говорять про те, що українські захисники теж є прихожанами цієї церкви. Це нагадує мені як аргумент, що українські військові теж розмовляють російською. І на цей аргумент я дам послухати вам відповідь українського захисника Ігоря Шолтеса. Люди захищати державу, будучи платниками ФСБшної структури, будучи фактичними прихильниками ФСБшної структури.
Питання, куди, в який бік відбувається диверсія і агентура? Чи в бік українського війська, де вони служать, чи в бік ФСБшної контори, куди вони ходять по вихідних? Тому тут, я думаю, однозначно. Здається, що доволі чітко викладені факти, чому російська церква в Україні шкодить Україні. Не будемо заглиблюватися в історію, як вона опинилася на території нашої держави, залишимо це історикам. Йдемо по свіжих фактах. Московське кадило затьмарює розум і стає небезпечним для суверенітету, цілісності нашої країни і для нашого з вами життя. Дякую за увагу.